цілому роботи йдуть по графіку. На кінець вересня має бути вже капітально відремонтована вся ця ділянка. До речі, ще зробимо добру справу для людей, які тут мешкають, ці от будинки, вони не каналізовані. Тому дамо їм можливість користатися нормальною цивілізованою можливістю каналізування. Зараз в частині лісу відбувається розширення дорожньої частини. Зараз відбувається якраз зрізка дерев, які в лісі знаходяться. Це все узгодження з Лісгоспом Винниківським. В частині міській ми бачимо, відбувається демонтаж бордюрів і теж дещо розширення проїжджої частини. Тут буде, пам'ятаєте, дві велосмуги по краях і дві автомобільних смуги.